Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Триває прийом документів для участі в конкурсі «Студент року Дніпропетровщини». Сьогодні детальніше про цей конкурс, про прийом документів та вимоги до учасників конкурсу будемо говорити з нашим спікером. Рада вітати у нас у студії. Головний спеціаліст відділу науки, вищої освіти та атестаційної експертизи Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Микола Шевченко. Я вас вітаю. Доброго дня. Ну, розкажіть нам, що це взагалі за премія, коли вона виникла і в чому полягає її мета? Дивіться, історія цього проєкту, так, конкурсу, він є щорічним, він є обласним і він проходить у два етапи. Якщо казати, як він створився, то взагалі проводиться з 2007 року, а в 2006 році була Рада студентів Дніпропетровської області, яка, в принципі, визначила те, що є певний нижчий рівень активності молоді, так, і для того, щоб стимулювати якось активністю, так, підвищувати рівень активності, зрозуміли, що потрібно якийсь конкурс запровадити, так, який буде виявляти лідерів з різних напрямків. І така ініціатива була подана до департаменту, тоді ще це було головне управління освіти обласної державної адміністрації. Подали таку ініціативу, розробили певні нормативно-правові акти. Це було, ну, по-перше, потрібна була якась робоча група, яка складалася зі студентів активних, взагалі активної молоді, з представників головного управління освіти, зараз це департамент, і представників обласної ради, так, тому що обласна рада, ну, в принципі, фінансує цей проєкт, так, за кошти, за бюджетні кошти з обласного бюджету. Ось, і розробили положення, його затвердили наказом начальника головного управління і започаткували цей конкурс. Він проходить, я вже сказав, в два етапи. Перший етап – це внутрішньовузівський, в якому на цьому етапі заклади освіти, вони проводять внутрішні етапи, тобто виявляють там лідерів, так, з різних напрямків, і потім перші місця, які вони там зайняли в своїх закладах освіти, подають на другий етап, на обласний вже. Далі тут на обласному етапі є конкурсна комісія, це також, ну, як нормативна така історія, так, що має бути комісія, яка також затверджується наказом директора департаменту. Вона працює на громадських засадах і, по суті, там є по два представники на кожну номінацію, які представники ці оцінюють досягнення кандидатів. Якщо про номінації самі казати, так, то це 10 номінацій, серед них розумник року, спортсмен року, інноваційний прорив року, громадський діяч року, лідер студентського самоврядування року, художня самодіяльність, волонтер, митець року, студентський засіб масової інформації і унікальна номінація року. Ну, я думаю, що якщо там розповідати так про самі номінації, то розумник року, тут все, в принципі, зрозуміло, так що це мають бути люди, які досягли певних успіхів в діяльності там науковій, так, якісь місця на олімпіадах, конкурсах займали як обласного, так і всеукраїнського, можливо, навіть міжнародного рівня. Є такі випадки, да, є такі історії успіху. Спортсмен року це так само, так, ну, людина, якщо досягла певних успіхів в певному виді спорту, також номінується. Лідер студентського самоврядування – це та людина, яка щось зробила в себе в закладі освіти, на рівні міста, області, можливо, просто на рівні своєму, так, але це якась так, інновація і щось, те, що, чого не було раніше. Інноваційний прорив року – це також така номінація, яка з'явилася трошки пізніше, так, не з 2007 року, але, ну, це про тих людей, які щось розробляють, якісь сучасні технології і так далі. Якщо казати про громадський діяч року, також розуміємо, що це певні успіхи в громадському житті міста, області,
України в цілому, тому тут також, в принципі, зрозуміло. Художня самодіяльність – це про митців, про діячів, які там досягають успіхів в цій галузі. Волонтер року – це ті студенти, які сприяють, організовують волонтерський рух у нас в області. Митець року так само, так, це про митців, як, ну, художня самодіяльність, там більше колективи беруть участь, так, а от митець року там вже більш індивідуально. Студентський засіб масової інформації, це також, ну, ті люди, які організовують певні види діяльності, ну, які розповідають про діяльність університету або там коледжу, технікуму. І унікальна номінація року – це номінуються ті студенти, які мають відповідні досягнення, які не передбачені за вище зазначеними, да, такими категоріями. Зараз прийом документів ще триває. До якого часу студенти мають встигнути подати документи і що це мають бути за документи? Дякую за питання. Це триває прийом документів до 10 листопада. Їх необхідно подати до Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної облдержадміністрації за адресою вулиця Володимира Антоновича, 70. Так як зараз період карантину, то в принципі їх ці документи залишають на, ну, на прохідній, так, і потім ми там спеціалістами виходимо або передають відповідно нам ці документи. Важливо згадати, що документи подаються не студентами безпосередньо, так, а й саме закладами освіти. Тобто це вже зараз документи тривають на другий етап конкурсу? Це другий етап, тобто вже внутрішньовузівські вони вже мають, ну, провести в себе заклади освіти. Якщо хтось не встиг подати до внутрішньовузівського, до першого етапу, вони мають можливість зробити це там після, донести якось? Ну, вони мають все ж таки в себе провести цей внутрішньовузівський етап. Можливо, він не такий, як ми там проводимо щорічно, з урочистим заходом, так, і нагородженням, ну, тих, хто переміг, або номінантів і лауреатів. Але, ну, провести і це розробити там нормативно відповідні якісь документи вони мають, так, і подати потім ці кандидатури, так, які у них вийшли. По суті, це ті люди, які перемогли в таких самих номінаціях в себе в закладах освіти, і потім вони, їх кандидатури подаються. Не обов'язково, що заклади освіти подають у всі 10 номінацій. Так? Це бувають, ну, випадки, коли, ну, маленький заклад освіти, в принципі, так? Що в них, можливо, не так багато активних студентів, вони, в принципі, там в декілька номінацій подають кандидатури. І тому, ну, те, що до 10 числа, це, ну, до 10 листопада, це необхідність, дійсно, і, ну, пізніше не можна буде, тому що там вже засідання конкурсної комісії, звичайно, і так далі. Ну, тобто далі є певні кроки, які, ну, звужують часові якісь рамки. По документах це має бути лист подання і з відповідними додатками. Тобто, ну, там така анкета, де вказується прізвище, ім'я, по батькові, контактний номер телефона, курс, спеціальність, номінація, відповідно, якісь досягнення, кратко, так, ну, не багато інформації. А потім вже в додатках люди подають конкретно копії якихось нагород, ну, які підтверджують їхню діяльність. Також, звичайно, потрібно буде копії паспорту і ідентифікаційного коду подати і згоду на збір та обробку персональних даних, так як ми обробляємо ці дані і необхідна згода від кандидатів. Є якісь конкретні вимоги от до студентів? Тобто, наприклад, розберемо на прикладі якоїсь номінації, якщо це волонтер року, то чи має це бути от його діяльність волонтерська за конкретний рік? Чи це суміжні роки? От якісь такі вимоги є? Так, оцінюється, дякую за питання, оцінюється саме, ну, період за поточний рік, так, від конкурсу до конкурсу. Тобто, ну, раз на рік проводиться цей конкурс, в листопаді або в грудні, там залежить від того, як там сплануються, коли там буде дедлайн по подачі документів. Тому що, наприклад, минулого року там до 15 листопада, і відповідно там в кінці листопада ми провели цей конкурс. Можливо, в цьому році, не знаю, в грудні, можливо, проведеться. Тим більше, що зараз карантинні заходи, ми розуміємо, що тут взагалі
скоріше за все, урочиста частина, ну, незрозуміло поки що, буде, чи буде вона взагалі. Ось, по критеріям, наприклад, це да, волонтер року, там оцінюється певна кількість заходів, яка була проведена, ну, або що робилося, так? Яким чином приймав кандидат участь, або він був організатором цієї там певної акції, наприклад, або він був просто учасником, ну, і волонтером на цьому заході. Також оцінюється, ну, рівень обласний, це міський, внутрішньовузівський, всеукраїнський і так далі. Тобто такі критерії, ну, ось, якщо це стосується про громадську якусь діяльність волонтерську там і лідер студентського самоврядування, це так. Далі, наприклад, там по розумнику року, по спортсмену року, ну, рівень також змагання, наскільки це обласний, всеукраїнський, звичайно, ну, це вище, наприклад, ніж там перемога в міському якомусь конкурсі, так, або змаганні. Тому, да, є метрики певні, ну, в, наприклад, в засобі масової інформації, там, в принципі, члени конкурсної комісії, вони, ну, минулого року кооперувалися так, що, ну, ці метрики, вони змінюються, так, там хтось подавав сторінки в Інстаграмі або в Фейсбуці, дивляться на кількість підписників, дивляться на кількість переглядів, дивляться на те, ну, як контент, який в цьому, ну, в тій чи іншій сторінці, так, і, ну, і потім якусь там середню арифметичну виводять по кількості, по ефективності, скажімо так, цього засобу інформації. А що ж отримують студенти, окрім титулу студент року Дніпропетровщини? Отримують, окрім емоцій, да, позитивних. Звичайно, що це цінні подарунки. Поки що не можу сказати, що в цьому році було, буде, але, як правило, це смарт-годинники, різноманітні планшети, телефони, колись там колонки дарували, ну, отримували переможці. Минулого року, наприклад, переміг колектив, якому, ну, подарували велику колонку, так, не просто там, ну, маленьку, так, цю, а велику там з мікрофонами і так далі. Були випадки, коли взагалі подарували уніформу, так, команді, яка там розробляє проекти від Дніпровського національного університету, вони там впроваджують, вони сказали, що нам необхідна уніформа. Ну, тоді так от і отримують. Тобто, ну, в принципі, по номінаціям ми дивимося, там, хто переміг. Якщо це колектив, то, звичайно, в них, ну, просто всім там смарт-годинники. Це, ну, по-перше, це коштів коштує, ну, велика кількість, так, а по-друге, ну, можливо, їм не потрібні ці смарт-годинники просто. Тому так, від потреб відштовхуємося. Скажіть, будь ласка, от ви на початку сказали, що взагалі мета створення цього конкурсу ще на його початку це було стимулювання активності студентів. Чи можна сказати, вже стільки років проходить конкурс, стільки років обирають студентів року Дніпропетровщини, що дійсно так от це вплинуло на їх стимулювання активності і збільшилась вона? Дякую. Так, ну, дійсно, за 13 років в нас, ну, взяло, ну, взагалі щорічно бере близько 200-250 людей в цьому конкурсі. Якщо казати по номінації, ну, по перемогам, так, щорічно в кожній номінації обирається 10, по одному переможцю, тобто у нас 10 переможців є, так, за 13 років, відповідно, їх 130. Номінантів більше, там 260, да, тому що там друге, третє місце. Лауреатів ще більше, там може це четверте, п'яте, шосте місце. Але тут же ж такий ефект йде, ну, як ком, так, він певний, тому що так вони проводять тут, ну, на обласному рівні активність, так, і відзначаються ці люди. Але так само, так як проводиться внутрішньовузівський етап, там також виявляють якихось активних людей, так, які можуть себе показати. Так, вони не перемогли, але, наприклад, наступного року вони подають свої кандидатури і вже там проходять на обласний рівень. Тому, насправді, за ці 13 років, ну, проведено дуже багато, на мою думку, багато роботи і багато людей виявлено.
Серед них зараз, ну, навіть ті люди, які перемагали, вони займаються, наприклад, активно політичним життям, працюють в кабінеті міністрів України. Тому ну, ми бачимо, що є результат. Так, хтось іде там в обласну державну адміністрацію. Це я маю на увазі там студентське самоврядування, громадські діячі. Ну, якось далі там ідуть. Хтось організовує громадську організацію і потім продовжує там впроваджувати ті знання, досвід, які отримали там в студентському житті. Хтось навпаки там з громадського життя йде в бізнес там або там в науку і так далі, і там також, ну, впроваджує якісь свої проекти, знання і ініціативи. Ну, а якщо спостерігати, то більш активною активними учасниками конкурсу стають вузи нашого міста Дніпра, чи от по області інші міста є такі найбільш активні? Ну, тут варто зауважити так, що Дніпро, якщо так по активності брати, то в принципі найбільш активне, тому що, ну, ми розуміємо, що у нас тут левова частина закладів вищої освіти, фахової передвищої освіти, і відповідно тут більше студентів, так. Але так само, наприклад, ми можемо казати про Кривий Ріг, так, який, ну, щорічно займає, ну, призові місця і перемагає. Павлоград, так, ну, в принципі, Ті міста, ті громади, в яких є заклади освіти, звичайно, вони більш активні. Але ми розуміємо, що, наприклад, якщо це місто Дніпро або це місто Кривий Ріг, так, де більше всього студентів, ми розуміємо, що сюди вступають люди також, там, сіл, селищ, вони приїжджають сюди, і потім завдяки активності тут в студентському житті, вони якби представники по факту Дніпро, ну, міста Дніпра або Кривого Рогу, але насправді вони з громад, так, ну, з менших якихось осередків, так, і тому можливо, там на наступного року завершать навчання і поїдуть, і в себе будуть в громаді впроваджувати щось інноваційне. От загалом за весь період я розумію, що було дуже багато до вас запитань з приводу там саме документів, з приводу вимог. Зараз у вас є можливість от відповісти на такі найчастіше питання, які вам найчастіше ставлять. Можливо, там чи можна приймати участь декілька років підряд? От що вам найбільше, що вас найбільше запитують, і, будь ласка, відповіді на ці запитання. Дякую. Дійсно, питання, ну, різні є. Найпоширеніше це що для цього потрібно, так? Ну, як правило, там я або, ну, пояснюю там, що в листі написано, або просто листа скидаю там, і потім, ну, якісь питання, які випливають з цього. Ну, важливо, що подає саме заклад освіти за підписом керівника закладу освіти, це ректор, директор або там виконуючий його обов'язки, і відповідно підписується також головою студентського самоврядування, органу студентського самоврядування. Далі, ну, звичайно, як правило, це люди, вони збирають самостійно, так, ну, пакет документів, а потім, ну, просто підписує керівники ці документи. Можна брати участь щорічно, так, ну, якщо, але важливо, що потрібно бути студентом денної форми навчання. Неважливо, контракт, бюджет і так далі. Тобто заклади освіти, які вищі або фахова передвища освіти, можуть подавати своїх студентів денної форми навчання. Питання, які ще були, це з приводу того, чи обмеження є по віку. Мені, наприклад, писала там жінка в Інстаграмі, чи можу я податися на конкурс, там, коли мені там 38+. Я кажу, ну, якщо ви на денній формі, то звичайно можете. Вона виявилась на заочці, навчається. Тому це можуть бути студенти. Головне, що це студент. Так, і головне денна форма навчання, так. Ну, тут питання в тому, наскільки там заклад освіти потім піде, і чи можливо, ну, в них є там талановитіше, або немає, можливо, такого, ну, таких людей. Ось, якщо казати про взагалі кількість, в якій номінації можна податися, так? Тобто одна людина, в принципі, може теоретично і в 10 податися номінації, так? І перемогти, можливо, і в 2 перемогти, там, ну, або в 10 перемогти. Але, ну, були випадки, коли людина подається в там лідер студентського самоврядування і волонтер року, так? Тому що діяльність, в принципі, співпадала там по цьому. Там волонтером року стала, лідером студентського самоврядування не стала. Ну, тому бувають такі випадки.
Були люди, які подавалися там в розумник року і в спортсмен року. Перемагали в одній з номінацій, звичайно, ну, тобто, як правило, ну, не перемагають вдвох одночасно, ну, тому що ми розуміємо, що потрібно як заохочувати, мотивувати і підтримувати молодь, ну, в різних і різну молодь. Що ж, я вам вдячна за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Сподіваюся, що студенти денної форми навчання почули усю необхідну інформацію. Обов'язково не будуть гати часу от 10 листопада. Дізнаються інформацію від вузів, чи подали документи, перевірять і виграють у номінаціях. І, звісно ж, чекайте наступного року, будьте активними і залучайтеся до участі у конкурсу. З вами була Анна Кравчук. Сьогодні на всі запитання відповідав головний спеціаліст відділу науки вищої освіти та атестаційної експертизи Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Микола Шевченко. Ми вам вдячні за прес-конференцію. Прес-центр телеканалу відкритий. До нових зустрічей. Не перемикайте.